Довічне позбавлення волі. Такий вирок отримав Олександр Пугачов за вбивство двох поліцейських. Трагедія сталася у Дніпрі у вересні 2016-го. Патрульні зупинили колишнього бійця батальйону «Торнадо» Пугачова за порушення правил дорожнього руху. Коли почали перевіряти документи, той відкрив вогонь. Слухання у цій справі тривали 2,5 роки. І от сьогодні оголосили вирок. Суддя читав його 2 години. Окрім довічного ув'язнення із конфіскацією майна, Пугачов має сплатити 3 мільйони гривень моральної шкоди родичам загиблих та 24 тисячі за збитки патрульній поліції.